Поповнити рівень магнію за допомогою магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків. Ну і окрім того, у нас продовжує з'являтися нова інформація, оновлення інформації стосовно задіяння північнокорейських військ, залучення їх до боїв на Курщині в першу чергу. Ми знаємо, що Північна Корея поступово перекидає свої війська на далекосхідні полігони Росії, йде мова про Приморський край, про район Владивостока, і там уже неодноразово було зафіксовано, навіть на даних об'єктивного контролю, відеокадри з'являлися того, як на російських полігонах тренуються північнокорейські війська, солдати. Тобто вони вже там ходять колонами, відповідно перебувають на території військових баз, частин там у Приморському краї. І, як повідомляла українська воєнна розвідка, а також південно-корейська розвідка, тобто розвідка Республіки Корея, йшлося про те, що домовились між собою Путін і Кім Чен Ын про використання принаймні 12 тисяч північно-корейських військ. Тобто йде мова про формування двох бригад по 6 тисяч військ. І поступово відбувалося у ці останні тижні перекидання цих північно-корейських військових до Росії, на територію Росії. І підготовка, їхня екіпіровка, підготовка вже до формування самих підрозділів і їх перекидання далі ближче до лінії фронту. Як повідомляла українська розвідка, зокрема Кирило Буданов, таким першим напрямком обраним між Пхеньяном і Москвою для залучення північно-корейських військ, обрали Курський напрямок Курської області. І вже сьогодні, 23 жовтня, згідно із даними української воєнної розвідки, головного управління розвідки Міністерства оборони України, очікується прибуття перших північно-корейських військ, перших підрозділів на Курський напрямок фронту. Про це Кирило Буданов повідомив у коментарі для спеціалізованого англомовного видання «The War Zone», яке пише про війну, про бої. І ось коментар нашого очільника воєнної розвідки дослівно такий. Чекаємо перші підрозділи завтра на Курському напрямку. Оскільки цей матеріал учора вийшов, то йде мова, очевидно, про 23 жовтня. Втім, невідомо, скільки буде цих північно-корейських військ у перших партіях, в перших підрозділах на фронті, як вони будуть оснащені. Додав наш генерал Буданов, що це стане зрозуміло через декілька днів. Наразі такої достеменної інформації немає, але ми бачимо, зокрема, із відеокадрів з Приморського краю, що цих північних корейців вже одягнули у російську форму, екіпірували, от яке озброєння їм видадуть і в яких бойових задачах їх будуть використовувати, чи кидати відповідно у штурми, чи вони будуть стояти на якихось позиціях, можливо, не на першій лінії. Це поки не зрозуміло до кінця. І от вже по ходу справи в найближчі дні, коли вже будуть задіяні ці підрозділи, стане це зрозуміло. От крім того, наші розвідники повідомляють, що наші спецслужби повідомляють, що росіяни таки розшукали і затримали 18 військовослужбовців Північної Кореї, які здійснили спробу втечі з позицій військ Росії в Курській області. Пам'ятаємо, що був факт дезертирства, про нього раніше писали, говорили, і ось тепер уже є повідомлення, що цих втікачів затримано, і їх, можливо, використають у штурмових діях проти Збройних сил України, як штрафників уже фактично, так, їх 18 було, невелика відносно кількість, але от їх таки відшукали, спіймали, ну та шансів довго там переховуватися, очевидно, у цих дезертирів з Північної Кореї втікачів не було у Курській області на чужій території ще й без знання мови. Ну і крім того, Північна Корея може відправити льотчиків воювати за Росію, пише про це Newsweek, так само англомовний журнал. І от журналісти Newsweek повідомляють, що за їхніми даними, ну і також за даними південно-корейської преси, зокрема телеканал TV Chosun повідомляє про це, чи Хосан, що от, мовляв, є дані про те, що КНДР домовляється із Росією використати також своїх льотчиків-винищувачів у бойових діях, і вже до Владивостока прибули перші такі пілоти, екіпажі,
От намагаються, власне кажучи, набути і такого досвіду ведення бойових дій північнокорейські війська. Пише видання Newsweek, що присутність північнокорейських пілотів Росії може бути пов'язана із їхнім навчанням на російських бойових літаках, які постачаються Північній Кореї. Ну, от, власне, найсучасніші літаки Росія не постачає, але якісь сушки 25-24 можуть, очевидно, бути передані Північній Кореї. Існує взагалі потреба в таких літаках в Північній Кореї. Ми бачимо такі доволі кумедні кадри, як тренуються наразі північнокорейські пілоти на пальцях буквально і на іграшкових моделях літаків. Це трохи давніші кадри, але приблизно так таке навчання і тренування показове перед Кім Чен Іном і відбувається. Бачимо симулятори, власне, які використовуються. Зрештою, симулятори використовують у всіх військах і арміях під час підготовки тих же пілотів-льотчиків. Питання лише в якості цих симуляторів. Ну, але от, власне, Північна Корея намагається, що називається, розвивати свої повітряні сили. І для цього прагне, от, власне, набути, їхні льотчики прагнуть набути справжнього бойового досвіду, авіаційного досвіду. І цілком можливо, що ті пілоти, які були відправлені до Росії в невеликій кількості, будуть частково задіяні у бойових діях. Попри це, підкреслюють закордонні журналісти, що у авіації Північної Кореї дуже давно не було жодного бойового досвіду, ще з часів війни у Північній Кореї. І, власне, відтоді минули десятки років, вже нові покоління цих пілотів ніколи в бойових діях участі не брали. Та і сама авіація Північної Кореї є далеко не найсучаснішою. Власне, тому Путін і дражнив Кім Чен Іна у Владивостоку, там на Далекому Сході, літаками Су-57, Су-35, які там на заводах авіаційних збирають росіяни. От їх якраз і Кім Чен Ін Путін демонстрував під час останньої їхньої зустрічі на російській території. Ну, от такі у нас новини з Північної Кореї. Кім Чен Ін тим часом себе заспокоює і тішить своє его оглядом боєголовок, ракет ядерних. Він здійснив ще одну таку експедицію і перевірку, відповідно, носіїв ядерних ракет. Про це публікації вийшли у північнокорейській пропаганді з відповідним фоторепортажем. Бачимо, як це виглядало. Знову ж таки, Північна Корея намагається нагадати усім навколо, в першу чергу своїм сусідам, але і ключовим державам на політичній карті світу, що у них є ядерна зброя, і тому ставитися до них треба по-особливому. Тим часом, зважаючи на певні загострення на кордоні з Південною Кореєю, ці кадри огляду, власне, боєголовок, ракет теж набувають особливого пропагандистського сенсу. Намагаються залякати своїх сусідів, якраз у Пхеньяні, представники режиму Чучхе, і от показати, що у них є стратегічні боєголовки. От саме з цією метою Кім Чен Ін і проінспектував бази цих стратегічних ракет.